Всім привіт! Кабачки на городі ще є, тож ми готуємо знову страву з кабачків. Кабачки по-корейськи. У мене молодий кабачок масою 500 грам. Я його почищу. Якщо будете мати білий, то можна його не чистити. Натираємо на терці для корейської морковки. У мене молодий кабачок, якщо буде кабачок трошки старіший, то бажано вирізати насіння, серединку кабачка. Також натираємо одну морквину масою 200 грам. Висипаємо теж сюди до кабачків. Чеснок подріблюємо. Якщо у вас буде середнього розміру, то можна приблизно 5 штучок. У мене такі дуже дрібні, то так вийшло декілька їх більше. Добавляємо теж сюди. Добавляємо коріандру, 1 чайна ложка. Неповна чайна ложка чорного перцю. Червона паприка остра, теж пів чайної ложечки. Чайна ложка солі без гірки. І 2 чайні ложки цукру. Я вичавлюю 2 чайні ложки лимону, можна замінити оцтом 9%. І заливаємо все соняшниковою олією 50 грамів. Бажано так лити на спеції, щоб вони краще потім дали свій запах. Соняшникова олія, ви як бачили, була дуже розігріта до такого стану кип'ятіння. Все добре перемішуємо. Вже дуже багато соку з'явилося. І дуже-дуже смачно пахне запах. Залишаємо годинки на 2, як мінімум. Ну і знімаємо пробу. Дуже смачно. Кабачок зараз дуже став подібний до моркви, до смаку моркви. І вибрав себе спеції, дуже-дуже смачно. А ще це дуже корисно, бо овочі не проходили термічної обробки, і вони свіжі, тому це дуже корисно. Готуйте з любов'ю, залишайтеся з нами. У нас ще є дуже багато корисних рецептів для вас. А всім миру і добра. Пока-пока!